його учні і розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо!» І сказав їм Ісус: «Чого боїтесь, маловіри?» Тоді встав, наказав вітрам і морю, і настала велика тишина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене. Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчасно, віки вічні. Амінь. Прийди, Духу Святий, наповни серця Твоїх вірних, запалених вогонь любові Твоєї. Ти, котрий зібрав різномовні народи в одній вірі і мирі своїм натхненням. Зійшли Святого Духа і обновили це землі. Господи, помолімось. Боже, який освітив серце вірних Святим Духом, дозволь нам в тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і веселитись Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Хто хоче жити без людської зради, хай завжди слухає та дає поради. У всякому горі Він дасть допомогу, над ворогами принесе перемогу. Хай і пекло на кого повстане, та дей завжди в обороні встане. Відгонить смуток віча і розпуку, простягне свою допоміжну руку. Візвали праведні, Господь почув їх, і зі всіх скорбот їхніх і врятував їх. Господь близько до тих, хто Його взиває, до усіх тих, хто Його взиває у правді. Господи, вислухай мою молитву, хай моя молитва дійде до Тебе. Господи, помолімось. Всемогутній і милосердний Боже, покірно благаю Тебе, щоб ми, які почитаємо святого Юду Тадея, вибраного Твого апостола, одержали через його великі заслуги Твою святу ласку, через нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Святий Юду Тадею, близький родич з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле мученичі, славний чудотворче, що помагаєш своїм шанувальникам, які вірують у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене, благаю. Прийди до мене з допомогою. Ти, що одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить смуток і горе, а серце моє сповнюється болем. Бо у всьому знаходжу лише страждання. У цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Занепадає духом, тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, Господи. Випросив Бога про те, що прошу. Найперше прошу миру в Україні, збереження життя українського народу, війська. І прошу особисто про наступне.
все життя з вдячністю буду шанувати тебе як мого особливого опікуна і буду дякувати Богу за отриману через тебе ласку і буду свідчити і оповідати пошану твого імені. Шостий день. Розважмо над тим, що святий Тадей завжди був могутнім опікуном і заступником усіх своїх шанувальників. Якась жінка, читаємо в одній книжці, присвяченій вшануванню цього святого, вибрала собі за опікуна ім'я Юда Тадея. Але ім'я це їй не сподобалося, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей суворим, яснішим від блискавки обличчям і сказав: «То для тебе я є підлим та негідним Юдою?» На другий день ця жінка важко захворіла та цілий рік пролежала в постелі. Так Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, якого він вибрав за заступника нещасних і покинутих. Отож, почитаємо ім'я святого великого апостола, любімо його, як він цього заслуговує. Стараємось винагородити йому за довголітнє забуття. Неодмінно постановляю благати помочі та опіки святого Юда Тадея у всякому горі і печалі та буду віддавати йому належну пошану. О, святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, а однак не можу уявити цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані і блажений мир заступить мою печаль. О, великий заступнику, наблизь хвилини потіхи, прояви нам, нещасним, свою могутність і милосердя. З милосердя та заступися за кожного з нас, за всей український народ, за наших військових, волонтерів, всіх, хто дбають. Святий Юдо Тадею, на тебе наша надія. Випроси у Бога ласки миру. І випроси ласки ті, які кожен з нас просить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Юда Тадею, ти, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії Святого Йосифа, прибігаємо до тебе через найсвятіше серце Ісуса і хочемо переносити Богу за ласки про славу тобі уділені. Впавши на коліна, просимо тебе покірно через найсвятіше серце Ісуса, спогляй на кожного з нас милосердно, не погорди нашою смиреною просьбою, щоб наше довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки зі своїм могутнім заступництвом приходити до людей з допомогою навіть украй безнадійних обставинах. Прийди до мене з поміччю до кожного з нас, щоб ми могли, Боже милосердя, звеличувати на віки вічні. Амінь.
все життя вдячними будемо тобі і станемо твоїм ревними вшанувальниками, святий Юда Тадею, особливі опікуни у безнадійному становищі. Молися за всіх нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Христе Боже наш, нас усіх поблагослови. Слава Ісусу Христу! Мир вам! І благословення Господнє хай захистить усіх вас, і хай кожне ваше прохання буде вислухане, щоб ви могли з радістю засвідчити, який добрий Господь за посередництвом святого Юда Тадея. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь!